Добрий день, шановні колеги і колежанки. Раді вас вітати від імені відділу фонду «Юдаїки» Інституту рукопису Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського на цьому заході. Це щорічна конференція, міжнародна наукова конференція Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського, бібліотека, наука, комунікація, інноваційні трансформації ресурсів і послуг, яка почалася сьогодні і триватиме ще 2 дні, загалом 3 дні. І в межах цієї конференції ми маємо семінар, фаховий семінар з юдаїки. Це вже 2-й рік поспіль від відділом фонду юдаїки бібліотеки ми проводимо семінар в межах щорічної конференції. Минулого року, нагадаю, але деякі з вас виступали минулого року, а дехто долучився вже з цього року, то буквально коротко я нагадаю, що минулого року ми вперше провели такий семінар. Він був присвячений 30-річчю академічної юдаїки, в тому числі бібліотечної юдаїки в Україні, зокрема, так само і 30-літтю юдаїки в Національній бібліотеці України імені Вернадського. А до всього цей захід ще був присвячений світлої пам'яті багаторічної завідувачки нашого відділу Ірини Анатоліївни Сергієвої, якої нам досі дуже бракує, про яку ми пам'ятаємо, і справу якої багато в чому ми хочемо і намагаємося це робити, продовжувати далі. Минулого року, знову таки, хто з вас брав участь минулого року, крім доповідей наприкінці, у нас ще було таке, замість заключного слова, обговорення і означення перспектив. Те саме вітається і сьогодні. Так ось, минулого року якраз учасники того семінару зазначали, що добре було би почати традицію, започаткувати такі щорічні заходи, щорічні семінари в межах конференції у бібліотеці Вернадського. От що ми намагаємося теж і робити цього року. І якщо буде все добре, то і в подальшому будемо це робити. І цьогорічний семінар, як і певно подальші наступні, тематичний і присвячений саме саме друкованій єврейській спадщині України. 9 учасників нашого семінару, на семінар зареєструвалося і подали свої тези 9 учасників з тезами. Всі охочі зможуть ознайомитися на сайті Національної бібліотеки України імені Вернадського. Сьогодні буде виголошено 6 доповідей. Ну і, власне кажучи, зараз ми перейдемо безпосередньо до доповідей. Будемо сподіватися, що наш запис не буде перериватися. І після доповіді ще будемо сподіватися, що встигнемо. Ну, бодай невелике таке проведемо обговорення, якщо у колег виникатимуть запитання до доповідей один одного, а також, знову-таки, ще раз повторю, якась дискусія чи якесь означення перспектив подальших досліджень, така розмова дуже вітається. Але маємо на увазі, що працюємо так оперативно, десь до 7-ї години за вечором, враховуючи те, що цього вечора наступає Йом-Кіпур, і будемо намагатися встигнути до того часу. Перед тим, як я представлю доповідача першого, доповідачку, можливо, пані Тетяна Батанова, як співмодераторка і завідувачка відділу фонду юдаїки, скаже ще кілька слів.
Віталію, щиро дякую вам за таке докладне вступне слово. І дійсно, цей семінар є другий, я сподіваюся, не останній. І хоч у назві в нас немає в цьому році, що це семінар, присвячений пам'яті Ірини Анатоліївни Сергієвої, але, власне, те, що ми робимо в бібліотеці і будемо робити, ми намагатимось робити, пам'ятаючи про нашу керівницю відділу, яка була фундаторкою і відновлювала юдаїку не лише в Національній бібліотеці України імені Вернадського, а і в Україні, в Центрально-Східній Європі. І тут практично є її студенти і колеги. І я також бажаю всім нам, щоб ми могли займатися нашими науковими дослідженнями попри війну, попри небезпеку і попри те, що не завжди легко займатися чимось таким начебто віддаленим історичним, але це є важливим зараз, і історія має сенс, тому що ця війна, яка відбувається зараз, вона фактично теж через незнання і маніпуляції з історією і з використанням культурної спадщини. Дякую. Дякую, Тетяно. Зараз, до речі, дуже слушний момент, щоб зробити знімку, скріншот, так званий, на пам'ять. Шестеро доповідачів, відео всіх вімкнено. Тому, пані Тетяна, пане Сергій, якщо зручно зараз вам зробити, бо мій ноутбук, на жаль, щось не може робити знімки. Дякую. І тоді переходимо до доповідей. Перша доповідь, яка прозвучить, її представить Тетяна Батанова, наукова співробітниця відділу фонду юдаїки Інституту рукописа Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського. Доповідь називається «Переклади української та єврейської їдишомовної літератури у виданнях 1920-1930-х років із фондів Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського». Будь ласка, Тетяно. Щиро дякую. Я зараз запускаю презентацію. Так. Зараз. Це. Перепрошую. Чомусь пустилося з кінця. Ви бачите мій екран, так? Так. Добре. Я буду вдячна за ваші коментарі після нашого семінару. Свою доповідь я сформулювала таким чином, щоб дослідити українсько-єврейську співпрацю на ниві літератури і простежити радянізацію у видавничому процесі протягом 20-30-х років, яка видна неозброєним оком навіть на такій досить вузькій темі. Варто згадати, що інтерес українських літераторів до єврейської тематики і до перекладу з однієї з єврейських мов їдишу виявляється вже наприкінці 19 століття. Так видатний поет Іван Франко, всім відомий нам ще зі шкільної програми, автор видатної поеми «Мойсей», здійснив український переклад з їдишу понад 100 поезії Велвас Баржера, Вольфа Еренкранца та понад 20 Моріса Розенфельда. І, власне, менш відомо є те, що в його поезії, окрім старозаповітної тематики і поеми «Мойсей», є також цикл з 8 віршів «Жидівські мелодії», який був включений до поетичної збірки «З вершин і низин». І ви бачите навіть назви цих 8 віршів, як на мене, вони є дуже цікавими, і до них є також коментарі самого Івана Франка. Він там послуговується лексикою, яка є взята з їдишу, яка була зрозуміла тогочасним читачам Івана Яковича. І
Перепрошую. Окрім Франка, до біблійних і новочасних тем звертались у своїх творах також Тарас Шевченко, Леся Українка, Михайло Коцюбинський, Володимир Винниченко та багато інших. Я згадую імена так досить відомих письменників і поетів, які писали не лише на такі теж старі біблійні теми. Після революції 1917 року Українська Центральна Рада визначила їдиш однією з чотирьох офіційних мов Української Народної Республіки разом із українською, польською і російською та прийняла закон про національно-персональну автономію, який розширював права їдишу як мови єврейської громади. Вперше в історії з'явилася посада міністра з єврейських справ. І тут ми бачимо якраз, власне, першого міністра. Відтак найважливіші документи перекладалися з української їдишем, а контакти між єврейською та українською інтелігенцією стали тіснішими. Також ви тут бачите гроші Української Народної Республіки, які були надруковані, маючи в тексті, в назві цих грошей чотири мови. З одного боку були написи українською мовою, з іншого боку – їдишем, польською та російською. У відділі фонду юдаїки та основному фонді НБУ зберігаються рідкісні видання літературних перекладів з української та їдишу, вивчення яких дозволяє дослідити українсько-єврейську літературну та перекладацьку співпрацю. Розквіт видавничої справи та перекладу з української мови на їдиш розпочався в 1918 році, саме розквіт, зі створенням у Києві єврейської культурної позапартійної організації «Культурліга» та її видавництва, що працювало і в радянській Україні до 1930 року, коли було, власне, закрите. Незважаючи на прихід до влади більшовиків, видавництво «Культурліга» намагалося уникати масового друку радянської пропаганди. Окрім поодиноких перекладів творів Енгельса, видавництво публікувало оригінальні наукові праці про освіту, мову, літературу, театр, а також переклади підручників і класичних творів світової та української літератури. У 1927 році було видано працю Друніна «Тарас Шевченко» в перекладі з російської Рабіновича. Їдишомовні переклади українських поетичних творів здійснив видатний єврейський поет Довид Гофштейн, або ж, як його частіше називають українською і російською, Давид. Єврейський письменник Іцик Кіпніс здійснив переклади творів Винниченка. У 1926 році їдишем було видано оповідання «Федько Халамидник», а в 1929 році «Бабусин подарунок». У 1928 року вийшла збірка оповідань Михайла Коцюбинського в перекладі Езри Фінненберга. І цікаво те, що перекладали, власне, не ті твори, де була єврейська тема в них, у українських письменників, а ті, які вже були зрозумілі і для українського читача, відомі на той час, тобто тематично не завжди обиралися ті твори, де є єврейська тема. Завдяки закладеному підґрунтю в 1917-1919 роках, саме 1920-ті роки виявилися найбільш плідними і різноманітними в літературно-перекладацькій та видавничій справі. 11 березня, не 9 і не 10, 1920 року до Шевченкових пам'ятних днів редактор Бер Оршанський видав восьмисторінкову їдишомовну брошуру «Zum Jahrzeit von Taras Шевченко» – «До річниці смерті Тараса Шевченка» у видавничій секції Народного комісаріату освіти. Тобто це вже таке передрадянське, але вже комуністичне видання. Серед авторів брошури були Довид Гофштейн зі статтею та перекладом заповіту Тараса Григоровича Шевченка, а також знані єврейські літератори – Пал Махшовес,
Мойсей Майданський, Леон Тальмі. 1923 року у видавництві «Друкар» вийшла антологія Василя Атаманюка «Нова єврейська поезія» з українськими перекладами Довида Гофштейна, Ошера Шварцмана, Переца Маркіша, Лейба Квітка, Іцека Фефера, Іцека Кіпніса та інших. Видання є особливо цінним ще й тому, що наприкінці антології... Ой, перепрошую. Я зараз знову поділюсь екраном. Мені дуже соромно. Вибачте. А наприкінці антології автор помістив показчик опублікованих в 1906-1923 роках перекладів єврейської літератури на українську мову. Ознайомитися з цифровою копією цього видання ви можете в електронній бібліотеці «Україніка» на порталі НБУ. Окремої уваги варта видана 1930 року в Державному видавництві України їдишомовна антологія нової української прози, в якій укладачі та перекладачі Давид Фельдман і Лейб Квітко представили, як вони самі висловилися, постжовтневу літературу 1921-1928 років. У відділі фонду «Юдаїки» зберігається примірник видання з дарчим написом від двох укладачів одному з авторів – Петру Панчу. Дата 15 травня 1930 року. Це те, що ви теж бачите на слайді. Збірка містить твори, короткі біографії та майстерні фотопортрети 21 українського письменника – Бориса Антоненка-Давидовича, Олеся Досвітнього, Івана Дніпровського, Андрія Головка, Остапа Вишні, Юрія Яновського, Миколи Хвильового, Аркадія Любченка, Валерія Підмогильного та інших. Частина письменників була репресована радянською владою, і тепер їхня творчість належить до доби розстріляного відродження. 1931 року у видавництві «Література і мистецтво» було видано їдишомовну збірку «Вибрані твори» Лесі Українки у перекладі Давида Гофштейна. Державне видавництво національних меншостей у СРР у 1936 році видало їдишем вибрані твори Івана Франка, теж у перекладі Довида Гофштейна. Ось ви бачите обкладинку. І автором передмови до видання був Петро Колесник, який був заарештований 1937 року і засуджений до 10 років ув'язнення. Певно тому у збереженому відділі фонду «Юдаїки» примірнику видання його ім'я викреслено чорнилом. Однак, поглянувши на сторінку «Проти світла», його прізвище читається. Того самого 1936 року у Державному літературному видавництві вийшла друком поетична збірка нового радянського класика Павла Тичини під всім нам відомою назвою «Партія ВД». Уклав збірку Лейб Квітко, переклади здійснили Довид Гофштейн, Лейб Квітко та інші. Варто згадати також, що сам Павло Тичина перекладав багато з їдишу, він володів їдишем вільно з дитинства. У 1939 році вийшли різні ювілейні видання творів Тараса Шевченка до 125-річчя з дня народження. І в цих творах ми бачимо не лише багато перекладів, біографічних, літературознавчих розвідок, але й прекрасні ілюстрації, портрети, тобто видання видавалися такі ґрунтовні. І так само того ж 1939 року українською мовою досить багато видавали Шолем Алейхіма до 150-річчя з дня народження.
І просто щоб ви уявили, як Шолом Алейхема теж поруч з Тарасом Григоровичем радянська пропаганда визначила як таким пролетарським письменником, і які присвяти йому писали. Наступний слайд – це є вірш Володимира Сосюри «Шолом Алейхем». Цікавий є середня строфа. Але пройшли страшні години, в жовтневім гулі барикад знайшов народ твій батьківщину в країні рад. З початком 1930-х років відбувалася всеохопна радянізація. Було закрито літературні спілки і видавництва, створені небільшовицькою владою, зокрема вже згадане видавництво «Культурліга». Вибір тематики публікацій і перекладів поступово звужувався, зважаючи на доцільність певних творів для радянської пропаганди та перелік схвалених владою соціалістичних, пролетарських чи революційних класиків. Тарас Шевченко, Леся Українка та Іван Франко були обрані такими радянськими, вже не радянського життя, але для радянсько-українського народу класиками, а Шолем Алейхем для єврейської літератури був обраний таким класиком. Радянські репресії 30-х років, Друга світова війна і Голокост, а також подальші репресії єврейських культурних діячів і письменників у 1946-52 роках на багато років призупинили українсько-єврейську співпрацю на ниві літератури. Дякую за увагу. Дякую, Тетяно, за дуже цікаву доповідь. Колеги, я ще раз нагадаю, що до запитань, якщо такі будуть, питань один одного колег, колег один до одного, ви собі тоді їх записуєте, занотовуєте, і ми в заключній частині до обговорення. А я одразу тоді запрошую наступного, другого доповідача. Це є Сергій Гірік, старший науковий співробітник відділу соціогуманітарних, природничих і технічних наук Державної наукової установи «Енциклопедичне видавництво», старший викладач кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія, кандидат історичних наук. Доповідь називається «Оцифрування української єврейської періодики. Виклики й можливості». Будь ласка, Сергію. Дякую. Зараз вимкну світло, бо погано видно. Да, дякую. Дякую за запрошення взяти участь в цьому семінарі. Зараз поширю презентацію. Так. Ось. Така практична доповідь від людини, яка з цифруванням архівних матеріалів, не періодики, не друкованих матеріалів, але користувалася різними друкованими, оцифрованими різними ініціативами, матеріалами на різних ресурсах, як єврейськими, так і не єврейськими, щодо специфіки цього оцифрування в різних ініціативах і шляхів полегшення користування ними для користувачів, для власне науковців. Отож, почну я з дещо ширшої теми, з теми оцифрування періодики загалом, не єврейської, тому що перші спроби оцифрування української, територіальної української періодики для науковців з академічною метою, вони робилися саме з неєврейських видань. Ось і кілька десятків взагалі існує масштабних проєктів із оцифрування різних періодичних видань, які реалізовувалися впродовж приблизно останніх 20 років. От перший з них, з таких, які були дуже широко задумані, але, на жаль, припинилися практично на початках, ви бачите зараз на слайді. От він був якраз таким суто неєврейським за тематикою. Це проєкт, який реалізовувало видавництво «Критика».
І взагалі хочу сказати, що з цих кількох десятків проєктів цифрування неєврейських і єврейських періодичних видань ми бачимо, що всі вони робляться досить таки безсистемно. Вони не ми не бачимо якоїсь серйозної координації між різними ініціативами. Це призводить дуже часто до дублювання роботи. Це призводить до ускладнення користування продуктом оцифрування. От і наслідком є те, що багато начебто оцифрованих і удоступнених матеріалів в той самий час є настільки незручними для користування дослідниками, що це оцифрування практично стає непомітним для ширшої академічної громадськості. Отож, ви бачите на слайді першу ініціативу, дуже широко задуману ініціативу оцифрування української періодики, яка реалізовувалася в 2004-2009 роках. Всі ми пам'ятаємо, що собою являв інтернет 15-20 років тому. От і яка була швидкість інтернету на той момент, і зрозуміло, що на той момент оцифровувати і викладати високоякісні скани в мережу було, м'яко кажучи, занадто дорого. От і дорого як для власне ініціаторів проекту оцифрування, ось цього першого проекту оцифрування, так і для користувачів. Безлімітний інтернет тоді був рідкістю. От і з великою роздільністю PDF-файли, які скадувалися для цього проєкту, вони були дуже важкими. От і через це ця спроба обмежилася випуском компакт дисків. Їх повинно було бути досить багато. Не можна сказати, скільки саме, тому що проспект не вказував кількість дисків, він вказував кількість періодичних видань, про які йшлося. Зупинився цей проєкт у 2009 році на п'ятому випуску. П'ятий випуск якраз для нас менш цікавий, бо в ньому не періодичні видання, в ньому альманахи і окремі збірки. А перші чотири диски – це якраз періодика і супутні матеріали. І от цей проєкт, незважаючи на те, що він є найпершим, і начебто як перша спроба мав би бути найменш довершеним за рівнем, маємо сказати, що він є якраз найякіснішим в академічному плані. Чому? По-перше, через те, що собою являють кожен з цих дисків. Крім повного комплекту, а ця повнота якраз не досягається значною мірою всіма майбутніми після цього реалізованими проектами. От, крім повноти, повнота тут досягнута передусім завдяки тому, що це є приватний проєкт видавництва, яке шукало копії цих видань в різних сховищах, в різних колекціях, як державних, так і приватних, домовлялося відповідно про виготовлення сканів. І навіть у тих випадках, коли в одному сховищі немає повного комплекту певного журналу, все ж таки на диску ми бачимо, що комплект є повним. От в жодному пізнішому проєкті оцифрування періодики, як єврейської, так і неєврейської, цього принципу повноти не дотримано. В усіх випадках необхідно доповнювати з різних джерел відповідно використовувані матеріали. От, що далі? Крім повного комплекту, ми бачимо на кожному з випущених в рамках цього проєкту дисків наявні додаткові матеріали. Це окремі альманахи, підготовчі матеріали до, наприклад, до Вапліте, да, до п'яти номерів журналу Вапліте, додавався також один випуск альманаху Вапліте. Так, ми бачимо збірки там, окремі поетичні збірки і так далі. Всього цього в пізніших проєктах, реалізованих уже доступні онлайн, ми не бачимо. От, але що тут погано саме з точки зору нашої юдаїстичної, так? Ось проспект цього проєкту. І ми бачимо, що цей проєкт, який так голосно називається «Електронні матеріали з історії української культури», він розумів українську культуру ексклюзивно. Ми не бачимо тут жодної єврейської назви. От, це повний список всіх видань, які планувалися оцифрувати. Підсумку ми бачимо, ну, після п'ятого диску, який не містив періодичних видань,
от містив лише збірники. Ми бачимо, що цей проект зупинився, але багато з видань, які планувалися оцифрувати тоді, їх все ж таки оцифрували пізніше для різних проєктів інших, зокрема там для проєкту Скрипторіум Харківського. Ми бачимо, що ось це ексклюзивне розуміння української культури без її складової, єврейської складової, воно, власне, збіднювало цей проект. Що ще цей проект вирізняє, що, на жаль, не дотримано в усіх пізніших ініціативах, як із єврейською, так і з неєврейською періодикою, це наявність у кожному, крім п'ятого випуску, в кожному випуску спеціального додаткової брошури паперової з показчиком, іменним показчиком, з розписом змісту всіх номерів і з передруком рецензій на номери, які туди включені. От вони одразу дають контекст, у якому виходило певне видання, як воно було сприймалося читацькою аудиторією, як фаховою, так і нефаховою читацькою аудиторією. От, на жаль, в усіх пізніших онлайнових уже ініціативах цього немає. В жодній ініціативі оцифрування єврейської періодики, як української територіально, так і неукраїнської територіально, ми цього не бачимо. От і якраз наслідування ось цього прикладу, воно було б дуже плідним. Що стосується наступних ініціатив, то, як правило, вони їхніми ініціаторами були не приватні видавництва, як у випадку ось цього Критиківського проєкту. От, а установи, які володіють колекціями. І, власне, це і викликало ті проблеми, які ми бачимо із тим, що який продукт вони видали на гора. Наприклад, можна подивитися на те, що ви бачите зараз, так, на екрані, це оцифрування єврейської періодики з фондів Книжкової палати на сайті Лібрарі архів української періодики онлайн. Що тут, яку тут проблему ми можемо побачити? Ну, те, що відсутній науковий апарат, який робила критика, це зрозуміло. Тут є лише голі скани, якість цих сканів, чесно скажу, залишає бажати кращого. Їх не можна зберігати. Їх не можна зберігати для роботи офлайн, і крім того, ну зараз вони доступні. Поки воєнний час вони доступні для використання, але в мирний час, умовно кажучи, мирний час до 24 лютого, конкретно ця колекція єдишомовних видань була доступна лише з читальних зал установ партнерів проекту Лібрарія. Лише після 24 лютого вони, через те, що читальні зали зачинені, удоступнили цю колекцію для роботи онлайн. От, скопіювати не можна для роботи офлайн, немає наукового апарату, немає текстового пошуку. От і все це додатково ускладнює. Але є ще одна значно гірша, значно суттєвіше недолік. Це неповнота. І цей недолік, він є спільним для всіх ініціатив оцифрування єврейської періодики, як в Україні, так і поза Україною, впродовж ось цих останніх 15 років, коли вони реалізовуються. І якраз причиною цьому є те, що цю періодику оцифровують з ініціативи конкретних власників колекцій. Що Книжкова палата ініціює оцифрування своєї періодики, вона надає лише власне свою колекцію для оцифрування. Вона начебто має бути повною, бо Книжкова палата отримувала обов'язкові примірники, але де-факто вона не є повною. І за деякими з оцифрованих назв, ми бачимо, що цих назв, ну, всього 59 назв єдишомовних видань представлено на Лібрарії, не всі вони взяті з Книжкової палати, деякі з них взяті з бібліотеки Стефаника. От, далеко не всі вони є повними, якщо чесно, то повними є менш ніж половина з них. Це переважно журнали, які мали незначну кількість номерів.
чим менше номерів, тим більше шанси, що це що ми маємо повний комплект. Чим більше номерів, особливо коли йдеться про щоденні газети, тим більше є пропусків. Яким чином ці пропуски можна заповнити? Без співпраці, без утворення різних установ, які володіють зі свого боку також неповними комплектами, і які взаємно доповнюють одні одних, сказати дуже складно. От, це, власне, наймасштабніший український проєкт. На жаль, проєкт Scriptorium, проєкт оцифрування харківської періодики, поки що не містить харківських їдишомовних видань. Харківські їдишомовні видання є представлені тут. Можемо сподіватися, що на скрипторіумі також з'являться їдишомовні видання в майбутньому, от, але, вочевидь, вони також будуть неповними, і там ми бачимо, що є додаткові проблеми. Вони, на відміну від лібрарії, роблять, скрипторіум робить оцифрування з можливістю скачування, з можливістю роботи офлайн, але це дуже важкі файли, дуже високоякісні, дуже важкі файли, і часто один номер розбитий на 4-5 файлів просто за розміром, навіть не за окремими статтями, там, які в окремому журналі, в окремому числі якогось журналу включені, а просто за розміром, там 15 мегабайт в одному файлі, 20 мегабайт в іншому файлі, і отак от на 150 мегабайт одного номера він розрізаний якось довільно. От, і одна стаття розбита між двома файлами може бути. От, жодного там розпису змісту, жодного наукового апарату, додаткового, довідкового апарату, на жаль, немає. Там, і, вочевидь, це ж буде, якщо вони не перейдуть на якісь інші принципи комплектування свого сайту, це ж буде продовжуватися і в майбутньому, в оцифрованих в майбутньому виданнях. От, що стосується оцифрування української періодики за межами України. З позаукраїнських колекцій. Я проаналізував матеріали кількох таких великих колекцій, які мають видані в Україні єврейські періодичні видання. Це портал Contact Memory Франкфуртського університету, це сайт Інституту Лео Бека, це національна німецька національна бібліотека, яка, на жаль, 2 роки тому вона спершу зробила доступними ззовні свої матеріали, а тепер вона їх закрила для доступу ззовні, і вони доступні лише з приміщення, власне, німецької національної бібліотеки та установ партнерів. 2 роки тому оцифровані нею матеріали єврейської преси були доступні для всіх. От, також Центральної юдаїстичної бібліотеки історичного інституту в Варшаві. От, і в усіх цих випадках ми бачимо ті ж самі проблеми. Ми бачимо відсутність довідкового апарату, ми бачимо відсутність якісного розпізнавання тексту для текстового пошуку по файлах, ми бачимо намагання уникнути скачування файлів для роботи офлайн, або обмеження доступу ззовні, як у випадку німецької національної бібліотеки. От, і ми бачимо неповноту. І ця неповнота, вона є спроба обійти її, спроби такі, знаєте, нецентралізовані спроби обійти цю неповноту. От, але ці спроби є, кажучи просто, є таким паліативом для користувача. Користувач може обійти цю спробу, цю проблему неповноти, коли бачить, що якесь видання оцифровано одночасно 2 різними проектами. От, ну, скажу приклад одразу, це видання Гануар Гаціоні, місячник, який видавався у Львові наприкінці 30-х років. Він оцифрований одночасно проектом Лібрарія з бібліотеки Стефаника і оцифрований проектом Jewish Historical Press, який реалізують спільно Національна бібліотека Ізраїлю з Тель-Авівським університетом. І там ми бачимо неповні комплекти, але якщо поєднати їх разом, то ми бачитимемо, що там є практично повний комплект, буквально пари номерів немає. От, було б дуже корисно, якби подібні проекти якимось чином співпрацювали між собою. От, але цього немає, і кожен проект реалізовується абсолютно незалежно один від одного. От, і повторює помилки всіх попередніх проєктів. Далі, ось цей паліативний спосіб обійти проблеми з неповнотою.
Ось цей проект, до речі, Historical Jewish Press, про який я згадав, Національної бібліотеки Ізраїлю та Тель-Авівського університету. От це найбільше у світі на цей момент архів єврейської періодики з різних колекцій зібраних і найбільш універсальний. От він містить єврейську пресу 20 мовами, єврейську пресу, що видавалася в кількох десятках країн. От бачите на скані, на цьому скріні 4,5 майже мільйони сторінок періодики. От і він є найзручнішим для користування ззовні. От, але та ж сама проблема неповноти і відсутності співпраці з іншими проектами, вона властива і цьому проекту. От, і ось цей паліативний спосіб обійти цю проблему неповноти. Це регулярно оновлюваний показчик всіх оцифрованих періодичних видань, єврейських періодичних видань, який реалізовує Державний університет Огайо, так званий Union List. От і тут ми бачимо, він насправді дуже зручний. Він в себе включає видання всіма і як єврейськими, так і неєврейськими мовами, якими є існують оцифровані єврейські видання, з вказівкою на те, яка установа оцифровувала і оприлюднила онлайн це видання, з вказівкою на мову, на роки видання, на місце публікації або місця, коли публікація змінювалася, коли місце публікації змінювалося. От і за ним можна відстежити випадки, коли якесь видання одночасно оцифровувалося різними ініціативами, от і таким чином доповнити один комплект іншим, та коли це може доповнити особисто користувач. От, але наскільки це є зручним, якби тут питання відкрите. Це є насправді дуже незручним для дослідника. От добре, що Державний університет Огайо моніторить, що оцифровується. Зрозуміло, що він щось пропускає. Зрозуміло, що не всі ці видання доступні для всіх, і тут є позначки завжди є позначки біля кожного видання. Якщо немає позначки, значить воно доступне вільно. Якщо є позначка червона, значить воно доступне лише за передплатою. От далеко не все, звісно, сюди потрапляє, але більшість оцифрованої преси тут представлено. От, на жаль, без співпраці власників колекції, створення якого, хоч, наприклад, на базі Jewish Historical Press або на базі якогось іншого, можливо, ще не створеного проєкту оцифрування єврейської періодики, без співпраці різних установ, які володіють колекціями, користувачам доведеться мучитися із пошуком уже оцифрованих видань, або шукати їх, начебто оцифровані і доступні, доведеться шукати їх у паперових сховищах. От, і, власне, ось ці всі проблеми, вони, на жаль, ці проблеми із неповнотою, відсутністю довідкового апарату, відсутністю контекстового пошуку і відсутністю можливості скачувати для роботи офлайн, вони повторюються і, боюся, будуть повторюватися і надалі. От, на цьому, мабуть, закінчуватиму. Дякую за увагу. Дякую, Сергію. Можна вимикати презентацію, думаю. Дуже дякую за надзвичайно таку цікаву і, думаю, без перебільшення і корисну доповідь, яка важлива в практичних вимірах, зокрема, чи може насамперед. Я матиму кілька запитань уже на заключну частину до вашої доповіді. Дуже дякую. І колеги, очевидно, я думаю, теж матимуть запитання. Наступна наша доповідачка Тамара Куцаєва, старша наукова співробітниця відділу новітньої історії України Національного музею історії України, кандидатка історичних наук. Назва доповіді – «Єврейська друкована і рукописна спадщина в часописі «Київська старіна». Будь ласка, пані Тамаро. Вітаю вас, шановні учасники конференції.
Дякую за можливість виступити, продовжити дослідження. І сьогодні я і від імені мого співдоповідача Костянтина Ткачука, який з технічних причин не може до нас приєднатися, хочу представити вам початок нашого дослідження з досить вузької, але, як виявилося, цікавої і достатньо перспективної теми. Шукаючи різні джерела до теми, ми вирішили зупинитися на надзвичайно відомому через свій українознавчий контекст часописі «Київська старіна», який виходив наприкінці 19-го, початку 20-го століття, і спробувати зрозуміти, чи приділяли його автори увагу не тільки історії єврейської спільноти України, а саме рукописній друкованій спадщині. Тому якби ця вузька тема, вона є трохи ширше, ніж заявлена тематика конференції, не тільки друкована спадщина, а й рукописна, для того, щоб не випускати і цей момент. І зважаючи на теперішню ситуацію, здавалося, що дослідити цю тему буде край складно, адже потрібен фактично попримірниковий перегляд всіх 94 томів, що вийшли київської старовини, який налічує, за підрахунками професорки Київського університету Марини Палієнко, аж 6405 публікацій. Але ситуація виявилася набагато легшою. По-перше, повні комплекти оцифрованого часопису «Київська старовина» доступні, доступно багато супровідних матеріалів до них і, звичайно, доступні різні тематичні показчики до теми. І тут, перед тим, як піти далі в тему, мені б хотілося подякувати і бібліотеці Ярослава Мудрого, і бібліотеці імені Володимира Вернацького, і також ресурсам Інституту історії, які і містять всі оцифровані примірники київської старини, і супровідні матеріали, і роблять вже багато років можливість вивчення цих матеріалів комфортно і легко дистанційно, адже, звичайно, перспектива вручну перегляду колосальної кількості примірників часопису є величезним викликом для дослідника і надзвичайно ускладнює цей процес. Окрім того, цю роботу, це дослідження в такому суто технічному процесі надзвичайно полегшують два тематичних показчика, які були видані як на початку ХХ століття Полтавською архівною комісією, так і нещодавно вже згаданою професоркою Мариною Палієнко з Київського університету. Про її показчик, який є надзвичайно змістовним, важливим, містять не тільки переліки публікацій, а й розподіл їх за тематикою, і також цей показчик містить довідник з розшифруванням ініціалів, криптонімів, псевдонімів авторів, що є дуже важливим, зокрема, для нашого дослідження. Таким чином, для вивчення цієї вузької теми зникає багато таких суто логістичних пересторог і є можливість зосередитися саме на матеріалі. Звичайно, оскільки ми тільки почали це дослідження, не можна дати повну статистику, скільки саме публікацій присвячено історії єврейської спільноти, скільки рукописні, друковані, спадщині, але перегляд тематичних показчиків, примірників дає можливість вже зараз говорити, що зміст цього унікального джерела «Київська старіна» з українознавчої тематики не є, як сказав пан Сергій Гірик, він не є ексклюзивним суто розуміння української культури, історії, етнографії, як української за національну. Звичайно, досить невеликий відсоток публікацій присвячений національним спільнотам України і деяких країн Європи, але він присутній і він дозволяє шукати дуже цікаві теми і згадування. І перший перегляд змісту часопису дозволив взяти для прикладу дві дуже цікаві пам'ятки. Одна друкована, одна рукописна,
які є промовистими і які, очевидно, на сьогоднішній день в Україні і, можливо, в Європі як об'єкти матеріальної культури просто не зберіглися. Тому маємо тільки їхні описи, але ці описи і дослідження на їх основі дають можливість робити реконструкцію того втраченого минулого з історії повсякденної культури єврейської спільноти, яке надзвичайно важливе і цікаве. І для того, щоб не забирати багато часу, зазначу саме про ці два приклади. Перший приклад – це саме друкована спадщина, давня єврейська книга, про яку вийшло повідомлення в 1900 році в числі за липень-серпень. Автор був підписаний криптонімом АО, тому розшифрування, хто це був цієї персоналі на часі, і воно дасть можливість зрозуміти, чому він почав цей огляд, чи це була частина його професійної діяльності, чи це було просто зацікавлення, яке він мав. Саме повідомлення в 1900 році було присвячено подіям майже 50-річної давнини російсько-імперській політиці нищення так званих безцензурних книг, що належали і якими користувалася єврейська спільнота України. І за надзвичайно коротким описом самої книги, її назви, ми спробували встановити, що це була за книга. Сам короткий зміст цієї публікації полягав в тому, що автор описав події в Київської області, в містечку Животов, це був колись волосний центр Стара Животов Таращанського уїзду Київської області, і події, які розгорталися навкруги Єшиви та рабина Лейба Бурди, в якого було конфісковано три примірники книги «Бах». Тобто це була єдина атрибуція, яка була дана щодо книги в цій публікації. Саме повідомлення присвячено і певному сарказму, і певному суму за тою імперською політикою, яка була направлена на вилучення безцензурних книг, на переслідування осіб, які відмовлялися віддавати їх на знищення, на спалення. І опис процесу над равином, який за безглуздою бюрократією того часу тривав аж 16 років і чинив тиск і на людину, і на всю спільноту. Ми спробували зрозуміти, що це була за книга, і є гіпотеза, вона має вже достатньо багато аргументів на підтвердження, що це є дуже видання, дуже цікавою, дуже важливою для єврейської спільноти книги авторства рабина Йореля бар Шмуеля Яфе, який жив від 1561 до 1640 року і був видатним вчителем закону юдаїзму. Він, хоча не був уродженцем України або Східної Європи, але він був сильно пов'язаний з Україною того часу, адже він був рабином і у Меджибожі, і у Белзі. Його також називали Бахом, відповідно абревіатури слів його фактично ключової праці «Новий дім» або «Байт Хадаш», це був його коментар на алахічний кодекс Шулаха Хур, який був виданий за його життя але в Іспанії в 1563 році. І цей коментар Баха є фактично одним з основних джерел законодавчих норм юдаїзму і до сьогоднішнього дня. Тому, зважаючи на зв'язок рабина з Україною, його проживання тут, те, що це був коментар законів юдаїзму, можна побудувати зв'язок із тим, що фактично, можливо, актуальна і для рабина в Київській області в Єшиві, було зберігати цю книгу, ці примірники. В книзі, не в книзі, а в самій публікації в київській старині ще можна зрозуміти деякий провенанс цієї книги, що вона була передана спадкоємцями місцевого корчмаря в дар Єшиві для того, щоб ця книга зберіглася.
Але сам зміст публікації він вказує на те, що через цю нищівну імперську політику щодо єврейської спільноти і її власності ця книга в Україні не зберіглася, тому що за тогочасним законодавством книга, яка начебто не була дозволена російською імперською цензурою, мала бути спалена. Але, можливо, один з примірників, бо їх було конфісковано три, зберігся у Санкт-Петербурзі в архіві Міністерства закордонних справ, куди, за повідомленням, мав передаватися один примірник кожної вилученої взагалі на теренах Російської імперії такої безцензурної книги. Про бібліотеку Міністерства внутрішніх справ Російської імперії, яка і мала акумулювати ці конфісковані книжки інформації, ми поки не знайшли, але це на часі, і, можливо, поступово стане зрозуміло, чи зберігли взагалі де-небудь ці пам'ятки, які були вилучені і на території України. Також вже відомо, якщо це була дійсно книга «Новий дім» Баха, що самого примірника аналогічного того, який був конфіскований саме в Київській області, поки ми не знайшли як опублікованого. Але книга Баха була опублікована тричі вже після його смерті. Є зображення, яке можна побачити в презентації, що розміщена на сайті бібліотеці імені Вернадського, зображення першого тому, першого посмертного видання нового Діму, яке вийшло у Франкфурті в 1697 році. І що також дуже цікаво, що другий том цієї праці був виданий вже в Україні в місті Корець, а вже в 1785 році. Але його зображення ми також поки не знайшли за доступними онлайн-джерелами. Чи зберіглось воно, чи воно просто досі не атрибутовано в колекції якої-небудь бібліотеки чи музею, не знаємо. Можливо, це станеться з часом. Також книга Баха була видана і в Празі в 1816 році. І ще з великою долею вірогідності можна сказати, що було четверте видання, видане і дозволене цензурою Віленської академії. І саме це видання, дозволене цензурою Віленської академії, і було конфісковано в Рабина Лейба Борди в Київській області, знову-таки за повідомленням Київської старовини. Але зображення цієї книги чи, можливо, його її опису ми також поки що не знайшли. І підсумовуючи трохи з повідомлення в Київській старовині, можна зрозуміти частину, так би мовити, репертуару єврейських друкованих книг, які побутували на території України в той час, які не зберіглися або невідомі на сьогоднішній день дослідникам, але вони були, вони варті уваги і вони є частинами, так би мовити, пазлами цієї важливої реконструкції, яка і відновлює історію єврейської спільноти, зокрема України, і її зв'язків з зовнішнім світом. Тому тут можна сказати, що навіть на цьому прикладі київська старина є цікавим і з різним ступенем актуальності, але актуальним джерелом для такого дослідження. І продовжуючи далі перегляд київської старини і її дослід, і її змісту, ми також виявили ще один дуже цікавий приклад, але він вже відноситься до рукописної спадщини, яка стосується 18 століття, але через персоналію її дослідника надзвичайно пов'язана з 20 століттям. І це публікація 1895 року за січень-березень авторства Іллі Галанта, яка присвячена синагогальній елегії або, умовно кажучи, молитві на пам'ять про Уманську Резанину 1768 року. І зміст цієї публікації є дуже цікавим і важливим, адже він розповідає про продовження Іллею Галантом його дослідження цієї синагогальної елегії, яка до початку ХХ століття, до нищівного
донищівної пожежі в Умані зберігалася в центральній або головній єврейській синагозі. І варто сказати, що подальше дослідження і пошук інформації про цей рукописний документ, який написаний був біблійним івритом на маленького розміру пергаменту, відкрила те, що для свого часу і до сьогоднішнього часу для дослідників це є унікальний документ і унікальна рукописна пам'ятка, адже її дослідження було тривалим і є, як мінімум, окрім Іллі Галанта, ще три публікації, які багато присвятили їй увагу. Сама перша публікація – це збірник одеського рабина Хаїма Іони Гурлянда 1888 року, в якій він і опублікував зображення так званого дефектного примірника цієї молитви. Тому, можливо, десь, окрім Уманської синагоги, зберігалася ще одна копія цієї елегії, але про неї нічого не відомо. І чи втрачений цей матеріальний об'єкт культури, чи ні, не зрозуміло. Варто сказати, що саме Ілля Галант переклав літературну, на той момент російською мовою, зміст цієї елегії, і її зображення опубліковано було в 1909 році вже в Санкт-Петербурзькому виданні «Єврейська старіна» у випуску першого. Тому можна зрозуміти, що якщо у першому випуску нового видання, нового часопису було розміщено цей матеріал, він є надзвичайно важливим. І завершуючи цей перший аналіз до теми, варто сказати, що через цю рукописну пам'ятку, через події і трагедії, які з нею пов'язані уманською різаниною, варто сказати і кілька слів про самого Іллю Галанта, який був надзвичайно відомим українським і єврейським археографом, істориком, ініціатором гібраїстичної комісії. Він постраждав морально в кар'єрному напрямку від політичних репресій в Радянському Союзі, але, на жаль, його доля трагічно завершилася у Бабиному Яру наприкінці вересня 1941 року, і тому фактично і ця рукописна пам'ятка є якби і меморією про самого Ілля Галанта і єврейську спільноту Києва і України, жертви Голокосту. Таким чином, з великою долею актуальності можна продовжувати далі фактично вивчення змісту часопису «Київська старина» для того, щоб зробити узагальнення не тільки про рукописну і друковану єврейську спадщину на його сторінках, а взагалі про увагу українських дослідників не в національному сенсі, а в державницькому сенсі до історії ще однієї національної спільноти, яка і творила, і формувала повсякденні нашої держави. Зараз я вам дякую за увагу і буду чекати ваших запитань. Дуже дякую, пані Тамаро, і вам, і вашому колезі за цю доповідь. А також от одразу дозвольте вам сказати велике спасибі взагалі за ту роботу зі збереження і вивчення єврейської спадщини, яка зберігається в Національному музеї історії України, яку ви проводите. Ну, ми ще повернемося, я думаю, до цього в заключній частині наприкінці, а так трошечки час тисне. Добра новина в тому, що нас ця програма Zoom не перериває. Наступна доповідачка Таїсія Сидорчук, керівниця науково-дослідного центру орієнталістики імені Омеляна Пріцака в Національному університеті Києво-Могилянська академія, кандидатка історичних наук, із доповіддю «Юдаїка в бібліотечній колекції Омеляна Пріцака». Будь ласка, пані Таїсія. Доброго дня, рада всіх бачити. Скажіть, будь ласка, чи мене чути? Так. Гаразд, чудово. Я намагаюся... І ви бачите презентацію? Бачимо, прекрасно. Ага, чудово. Ну, отже, на превеликий жаль, я бачу лише пані Тамару, як
дуже добре нам всім відомо і знано дослідницю Юдаїки, але, власне, наскільки я пригадую, вона, здається, що не була в кабінеті Пріцака. Всі інші були. Я розраховувала, що, можливо, буде більше людей, тому, власне, приготувала щось навіть з якихось таких спогадів про саму колекцію і де перебуває ця колекція. Так, а тепер я ще хочу зрозуміти, що мені треба зробити, щоб я її показувала. Все нормально, так? Ніби так і буде. Ну, отже, я не буду збирати, звичайно, якщо багато. Якщо ви хочете зробити її зовсім повністю без рамок, то внизу, дивіться, там, де примітки, ну, внизу, правіше є така четверта така іконка. Ні, від приміток четверта. Раз, два, три і четверта. Ні, ось. Біля там, де проценти, ось це так. Все, я вийшла. Зараз тільки воно. Натисніть на цю кнопочку. Воно чомусь все розклало, я покадрувала. Ну, так нормально? А, ні. Ні. На ось цю кнопочку, яка 1, 2, 3, 4 іконка внизу. Ой, вона вже втратилася. Оцю, так, тисніть. От я на нього натиснула, і вона от таким чином. А, вона розклалася? Так. Ладно, хай буде. А, так. Перепрошую. Інколи втручання роблять краще, інколи не дуже. Ну, може, на вас воно... Так, хай буде так. Хай буде, хай буде так, я думаю, нічого страшного. Ну, отже, ми говоримо про колекцію відомого вченого Омеляна Пріцака. І насамперед я запрошую, ще раз повторюю, пані Тамару, можливо, вона тут так само для себе багато чогось цікавого знайде. Отже, колекція зберігається з 2007 року в Національному університеті Києво-Могилянська академія. Переїхала вона зі Сполучених Штатів Америки. І колекція є досить непроста, цікава, велика за розмірами і структурно. Вона складається із книжкової колекції, архівної колекції і ще й мистецької колекції. Але ближче підходячи до нашої теми, хотіла би звернути увагу на ось цю цитату самого Омеляна Пріцака з його листа до академіка Патона. Він, власне, давав таку невеличку характеристику тоді, коли мова йшла про те, що в 90-х роках він би хотів би передати її Україні, зокрема, насамперед, він хотів би її передати до бібліотеки імені Вернадського. Отже, він її характеризує, ви бачите, якими масштабами, приблизно 20 тисяч одиниць і в кількох основних галузей сходознавства і так далі. І переважна більшість цих книг відсутні в Україні, і тому він вважав, що ця колекція надзвичайно цікава і важлива для розгортання гуманітарних наук на батьківщині. І це все має відношення не лише в цілому до різних, скажімо так, тематичних блоків бібліотеки Пріцака, але це стосується, зокрема, і юдаїки, яка зберігається в цій колекції. Ще що важливо, хотіла би звернути увагу на те, що Омелян Пріцак не лише колекціонував книги, він не просто їх колекціонував, це він просто потребував їх як науковець у дуже різних галузях гуманітаристики. Але варто сказати, що насамперед він відомий так само як вчений, який займався також і історією євреїв, зокрема історією євреїв в Україні від часів Київської Русі до фактично 20 століття. І зрозуміло, що і в його колекції є самі його праці, але тому нам і зрозуміло, чому у нього і інтерес так само до книг з юдаїки був і присутній фактично майже все його життя, і його колекція сьогодні є в цьому відношенні так само надзвичайно цікавою. Крім того, хотіла би звернути також увагу на те, що ті документи, які є в архіві, вони так само дають дуже цікавий матеріал для розуміння надзвичайно широких контактів Омеляна Пріцака з
дослідниками, які займалися єврейською тематикою, і, зокрема, з дослідниками, з науковцями з Ізраїля і з різних єврейських наукових центрів. І тому це так само вплинуло на формування і такого структурного підрозділу внутрішнього цієї колекції, як юдаїка, оскільки, як відомо, практика між науковцями досить розповсюджена, коли науковці дарують один одному свої видання, обмінюються, і ми так само бачимо тут такий приклад із цією колекцією. Якщо характеризувати в цілому цю колекцію, то насамперед ви бачите з цього слайду, наскільки різноманітний репертуар книг, тематика і жанри, які представлені. І тому можу сказати, що, направду, література, особливо другої половини ХХ століття, яка зібрана в цій колекції, і багатьма мовами різних видавництв багатьох країн Європи, Північної Америки і Ізраїля, вона, мабуть, в Україні навіть сьогодні може бути десь повторювана, хіба в якійсь, знову ж таки, обов'язково спеціальній колекції. Отже, це енциклопедії, словники, довідники, величезна кількість джерел, антологій, монографічних праць класиків єврейської науки, історичної, зокрема, науки, різна тематика цих книг, яка не лише стосується Східної Європи чи України, а фактично багатьох країн розселення єврейського народу і різних проблем, які досліджувалися різними науковцями з різних наукових центрів і, знову ж таки, з різних країн і різного періоду. В основному, звичайно, це 20 століття. Але при цьому хотіла би звернути увагу, що в колекції Омеляна Прицяка є також і книги, які належать сьогодні до цінних рідкісних видань, зокрема, всім відома єврейська енциклопедія, але, знову ж таки, акцентую увагу на тому, що це видання, яке Прицак дуже довго шукав для того, щоб його мати в своїй колекції, він його придбав, і воно, ну, направду вражає тим, я не одне видання це бачила в різних бібліотеках і навіть приватних колекціях, але в Омеляна Прицяка, по-перше, це повне видання, а по-друге, воно дуже в гарному стані. І навіть за тими закладками, які містяться мало не в кожному томі, зрозуміло, що сам Прицак цим виданням дуже активно користувався. Ще одне цікаве видання, його історія, скажімо так, походження в колекції Омеляна Прицака є так само цікавою. Він отримав цих два збірника жидівської, а потім єврейської історико-географічної комісії, які були видані в Києві в кінці 20-х років. Вони потрапили до нього від Федора Павловича Шевченка, відомого українського історика. Ось про що свідчить ось цей от напис. До таких унікальних і, знову ж таки, рідкісних книг, які є в колекції Омеляна Прицяка, слід також віднести і підбірку літератури з такої теми, як караїміка. І тут звертаю вашу увагу на те, що мені видає, це я навіть трошечки це перевіряла за різними бібліотеками нашими, які є і в Києві, і поза межами Києва, що в колекції Прицяка зібрана одна з найповніших збірок караїміки. І, власне, караїміка в колекції Прицяка, вона, знову ж таки, має ось цей от статус цінних і рідкісних книг, оскільки видана, по-перше, невеликими тиражами, по-друге, видана на початку ХХ століття або 20-30 роки, причому видана дуже часто в Східній Європі, ну, насамперед в Польщі, на західноукраїнських землях, і тому їх не так багато можна сьогодні зустріти і побачити в колекціях, і державних колекціях, і навіть приватних колекціях.
І є окремі видання, а тут ви можете навіть побачити окремий том, який Омелян Прицак вважав за потрібне створити з цих окремих видань конволют. Ось корінець, власне, про це і свідчить. Отже, якщо в цілому щодо тематики академічної деякої книжкової колекції, то варто, ось як ви бачите, бодай ось такі основні теми визначити, які одразу нам характеризують різноманіття і дуже широкий тематичний обшар цієї літератури. Це з одного боку. З другого боку, хотіла би звернути вашу увагу, що колекція містить понад 150 назв, і там 180 томів, тому що, очевидно, ми розуміємо, що енциклопедичні видання або багатосерійні видання, багатотомові видання, вони складають цих 180 томів. Але цікаво те, що велика кількість цих книг видані в 50-ті, 60-ті, 70-ті, 80-ті роки у різних поза межами України і поза межами тодішнього Радянського Союзу, в різних країнах Європи, Північної Америки, Ізраїлю. І, власне, це був той період, коли фактично ці видання не приходили до Радянського Союзу і в тому числі до України. І їх сьогодні фактично не можна знайти в наших навіть великих бібліотеках. І завдяки Прицакові і його широким контактам з науковцями ці книги є, значна частина цих книг є мало не в єдиному примірнику. Ну от ви бачите, яке розмаїття так само мов, якими створені ці книги, але ще би знову ж таки хотіла звернути увагу на те, що цінність цих книг також полягає і в тому, що, як я вже сказала, серед них є і рідкісні, і цінні видання. Крім того, багато цих книг є з дарчими написами і містять провініенції, які так само є надзвичайно цікавим науковим джерелом для дослідження єврейської книги, яка видана і на території України, і поза її межами. Тому вважаю, що колекція юдаїки в колекції, в бібліотечній колекції Омеляна Прицака варта уваги дослідників. Очевидно, що дослідників і молодих студентів, аспірантів, докторантів, але так само варта уваги з точки зору як цінність самої збірки, як цінність якогось типу книг відповідної тематики і в контексті тих наукових контактів, які існували між Омеляном Прицаком і багатьма науковцями. Дякую за увагу. Дуже дякую вам, пані Таїсо. Це я натякав на те, що на нас тисне час. Ну, вже насправді не настільки, що, можливо, ви ще скоротили свою доповідь, але дуже дякую. І до ваших зрозуміло. І до ваших слів, що ви думали, що буде більше слухачів сьогодні. Ми проводимо зараз, робимо запис. Тобто воно в нашому колі, тобто тут тільки доповідачі, але плануємо опублікувати цей запис, тож будемо сподіватися, що інші колеги, подивившись запис цього семінару, неодмінно зацікавляться бібліотечними одиницями, пов'язаними з юдаїки, з які зберігаються в Національному університеті Києво-Могилянська академія і належать до колекції, бібліотечної колекції Омеляна Прицака. І у вас будуть нові гості. І не тільки пані Тамара. Дякую. Пані Тамаро, а я справді вам, я думаю, інші колеги погодяться, теж щиро раджу завітати до, якщо ви ще не були, до меморіального кабінету Омеляна Прицака, академіка Прицака в Києво-Могилянській академії.
Так, дійсно, це мій великий прорахунок, але я перед пані Таїсією кабінетом вибачаюся, бо останні 2 роки були надзвичайно складними і насиченими, а час, як виявилося, йде надзвичайно швидко, але це є моя дуже велика мрія туди потрапити, тому що пані Таїсія слушно сказала, що повний комплект єврейської енциклопедії, особливо ось в такому подарунковому ексклюзивному оформленні, він є унікальним не тільки для Києва і для України, тому що, наприклад, в моєму музеї є тільки один том з якогось розпарованого видання енциклопедії, а в Національному художньому музеї є 2 томи теж з розпарованого, колись розірваного між бібліотеками виданнями. Тому повний комплект цього видання, тим більше в такому форматі, тим більше з закладками, з провінієнціями, це вже є готовий об'єкт для дослідження, і він надзвичайно цікавий. Дуже сподіваюся на повернення миру з лагоди і повернення в Київ для того, щоб все реально побачити і всіх реально побачити. Дякую. Дякую, пані Тамаро. Так виглядає, наче ми вже до обговорення перейшли. Насправді у нас ще лишаються 2 доповідачів. Це пані Надія, і якщо пані Надія залишить мені трохи часу, може і я встигну виступити на сам кінець. Отже, наступна доповідачка наша Надія Уфімцева, аспірантка кафедри історії Національного університету Києво-Могилянська академія, з доповіддю «Історія формування колекції єврейських друкованих книг на прикладі колекції із Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника». Будь ласка, Надія. Добрий вечір ще раз усім. Я перепрошую, це тільки мені трошки погано чути. Погано звук, так? Так, дуже погано. Так, тоді перепрошую, зараз одну хвилиночку. Воно так, наче то голос то є, але його розібрати трохи важко. Так. Алючилось, так? О, так набагато краще, дякую. Дякую, так. Тут, на жаль, інколи буває. Отже, тема мого дослідження, моєї доповіді... Надія, так розбірливо звучить прекрасно все, тільки якщо можна трошки голосніше. Добре, постараюся. Тема моєї доповіді сьогодні пов'язана із моїм дисертаційним дослідженням. Я вивчаю колекції єврейських друкованих книг, які зберігаються у фондах та бібліотеці Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника. І, власне, дослідження історії і взагалі провенансу цих колекцій стали окремим викликом, дослідницьким викликом, оскільки історія формування цих колекцій і історія побутування як окремих примірників, так примірників книг цих колекцій, так і в цілому колекції, як вони формувалися, стали певним чином трошки детективною історією. І, на жаль, ще досі недалеко не кожна сторінка історії цих колекцій досліджена, але, тим не менше, є певні здобутки. Чому для нас важливим є вивчати провенанс дослідження історії побутування, походження архівного, бібліотечного, музейного предмету? Оскільки, як вже сьогодні бачили з сьогоднішніх доповідей, нам важливо не лише, коли ми досліджуємо провенанс, не лише де надрукована, якщо ми говоримо в цьому випадку про книги, не лише де надрукована і ким, завдяки кому, завдяки фінансовій підтримки якої людини, але й хто були читачі, хто були власники окремої книги, як це було прекрасно продемонстровано пані Таїсією під час її доповіді на прикладі книг колекції Омеляна Прицяка, яка була історія у цих книг, де вони подорожували, ким, як вони передавалися в спадок, як дарувалися, можливо, їх крали,
ми про такі випадки теж знаємо. А як формувалася, власне, оця музейна або архівна колекція, яка зберігається, бібліотечна колекція, яка зберігається в різних установах, це теж які фактори впливали на те, як вона сформувалася, як вона збереглася. А що стосується єврейських, тому щоб знайти відповіді на ці питання, і що стосується єврейських друкованих книг, там тут більше мова йтиме більше про саме літературу, релігійну літературу. Ми можемо звернутися саме до періоду радянської політики, оскільки, незважаючи на те, що в часи Російської імперії так само відбувалися певні події, які були пов'язані з переміщенням книг, забороною друку, дозволами на друк, з цензурою, тим не менш, саме в радянський час, уже радянський період і радянська політика масово впливала більшою мірою і більш масово впливала на те, як що траплялося з майном єврейських громад релігійних, зокрема, в тому числі і з єврейськими книгами, які належали, були в числі майна у цих релігійних громад. По-різному відбувалося, було ставлення до єврейської спадщини. На початках це було спроби дослідження, збереження єврейської культури, в тому числі збирання якихось матеріалів, які становили певну історичну цінність. В подальшому вже відбувалося через антирелігійну політику Радянського Союзу, відбувалася інвентаризація майна або ж повністю його конфіскація. І середина 30-х років найбільш драматично позначилася на саме збереженні колекцій, або, якщо можна так сказати, бібліотек релігійних громад, окремих молитовних будинків, синагог, клойзів, єшив, які працювали ще, можливо, до того часу на території України, і, зокрема, в Кам'янці-Подільському. В 30-ті роки масово закривалися ці релігійні заклади, релігійні інституції, їхнє майно описувалося, розпродувалося, передавалося новим власникам. Разом із тим, в деяких документах щодо початку перереєстрації, потім закриття цих синагог, ми знаходимо, я далі покажу, ми знаходимо інформацію про те, що в переліку майна цих організацій, релігійних громад, знаходимо, наприклад, там згадку про книги релігіозного содержання або ж книги єврейських літераторів в певній кількості. 5, 10, 20 екземплярів. Ми не знаємо, що це були за книги. Проте ці книги передавалися до місцевих архівів. Було необхідно було передавати. Мета була така, що в подальшому ці книги будуть переміщені в Київський центральний історичний архів. Зрозуміло, що таку велику кількість книг опрацювати, оглянути, систематизувати було практично неможливо, тому що мова йде не лише про релігійні установи, а взагалі єврейські організації, товариства, приватні архіви та зібрання. Це величезний масив єврейських документів. Тому дуже багато того, що стосувалося збереження вилучених книг, залишалося на розсуд вже місцевих виконувачів цих розпоряджень, місцевих установ. Дуже багато книг під час таких переміщень було викинуто, утилізовано або ж просто зникло під час таких конфіскацій. Ми в архівних документах ми бачимо свідчення як керівників
одного з керівників Київського центрального історичного архіву про те, який жахливий стан був, наприклад, у Бердичеві чи в Житомирі, коли від деяких документів або ж так само книг залишалися лише обкладинки, а їх використовували там для розпалювання грубок або ж як папір для запису. Тому ось такий людський фактор впливав на збереження єврейської книжкової друкованої спадщини. Так само були додаткові фактори, які теж впливали і зараз там ускладнюють дослідникам власне вивчення провенансу. Це історія подій Другої світової війни. Подальшому у 70-80-ті роки реорганізація архівів. Вже в сучасній Україні це нові знахідки, як це відбулося в Чернігові приблизно 10 років тому, коли було віднайдено досить велику колекцію єврейських друкованих книг, оновлення атрибуції, це все впливає на те, що колекції можуть змінюватися, колекції здобувають нових якихось відомостей про власників, про те, як вони де існували до того, як потрапили до сучасних збірень. На прикладі колекції з Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповіднику. Коли я почала вивчати ці колекції, кожен примірник окремо, я найперше, що зіткнулася з тим, що це дуже багата колекція за рахунок того, що практично в кожному примірнику з цих колекцій ми бачимо багато провенієнці, різноманітна система провенієнці. Найголовніше це те, що в них є система присутні шрифтові екслібриси, як ми бачимо, наприклад, на цьому прикладі. Тут є, по-перше, екслібрис людини про те, що ця книга належала приватній бібліотеці, а так само екслібрис того, що ця книга належала також, була частиною Бейт Мідрашу в Кам'янці-Подільському. Окрім завдяки цим екслібрисам, саме те, що стосується екслібрисів організацій і релігійних інституцій, ми знаємо найперше не лише про те, де ці книги були ким надруковані, хто їхні автори і тому подібне, але ми знаємо про те, що ці книги читали і ними користувалися саме в Кам'янці-Подільському. По-друге, в кожній книзі, в абсолютно кожному примірнику, ми знаходимо архівну позначку. В цьому випадку ось про Вайтарець Хак, це книга номер 775. За нашою гіпотезою, попередньою, ще з попередніх років, про те, що ці книги, оскільки вони були конфісковані з цих релігійних установ, які працювали в Кам'янці-Подільському до 1930-х років, і вони далі були переміщені до місцевого архіву, як це відбувалося під час одного з етапів радянської політики стосовно книг релігійних книг і взагалі книг єврейської літератури. А ці книги, як ми можемо припустити, хоча були б обліковані, їх порахували як мінімум. І ось ця книга, наприклад, була 775. Ми знаємо про те, що їх було як мінімум 1110, враховуючи ось ці позначки архівні. І це так приводить до того, що ці книги знаходилися в місцевому архіві. На підтвердження цього також є те, що ці книги в подальшому в 1982 році, 1983 були передані з місцевого архіву до власне Кам'янець-Подільського музею-заповідника. Про це ми знаходимо записи в самих інвентарних картках, про те, що був складений акт передачі між архівом і музеєм. І так само те, що я вже згадувала, ось такий опис однієї з молитовних будинків, який знаходився в Кам'янці-Подільському, ще на той час працював. Ми знаходимо тут перепис про те, що є книжки єврейських літераторів в паперових палітурках.
Їхня кількість тут невідома в цьому випадку, але в цьому випадку ми знаємо, що книги переміщувалися з цього молитовного будинку згодом до синагоги, яка єдиної синагоги, яка діяла вже наприкінці 30-х років, 35-му році, разом з іншим майном цього молитовного будинку. Скоріш всього, під час такого переміщення книги були, частина могла бути втрачена, на жаль, ми не можемо дізнатися, наскільки повний оригінальний склад колекції, наприклад, з Бейт-Мідрашу Геллера, як ця книга належала, або знайти якісь як повну колекцію, яка була в бібліотеці Іосі Мухімовича Стерненка, чий екслібрис ми бачимо на цій книзі. Проте завдяки ось таким інформації з власне самих книг, з екслібрисів, архівних позначок у цих книгах, так само і завдяки додатковій інформації з архівних документів, ми можемо спробувати реконструювати історію як формування колекції, так і історію того, як переміщувалися ці книги, хто були їхніми читачами, користувачами, що з ними траплялося в процесі. І це теж дозволяє нам розуміти, яка була особливість місцевої політики, хто долучалися до збереження єврейської спадщини і збереження формування в цьому випадку єврейських колекцій, колекцій єврейських друкованих книг в Кам'янці-Подільському. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що дуже дякую, Надія. Вилишили часу. Так, вилишили трохи часу ще на останню доповідь. Так, я, якщо можна, на правах другого модератора скромного представлю нашого колегу, яку ви вже всі знаєте, пана Віталія Черноіваненка, який є старшим науковим співробітником відділу фонду юдаїки Національної бібліотеки України імені Вернадського, кандидатом історичних наук, а також президентом Української асоціації юдаїки. Ось, і якщо там пані Тамара ще не є в членах, може подумати над тим, щоб вступити до громадської організації, може ні. І пан Віталій розповість нам про деякі особливості книг релігійних відділу фонду юдаїки, так? Саме так. Дякую, Тетяно. Мене чутно також, так? Так. Звичайно, що в такий дуже обмежений час і взагалі навіть в регламентний час ідеальний, а навіть тим більше в той, що лишається, важко розповідати про єврейські друковані видання, навіть якщо вони обмежені релігійними, але насправді це досить значна частка з тих друкованих єврейських видань, які зберігаються в Національній бібліотеці України імені Вернадського. Можна розповідати дуже багато, тому це радше така кейсова. З одного боку, загальне орієнтування по напрямках, які релігійні друковані єврейські видання зберігаються. Але, власне кажучи, для початку кілька слів про друковані видання, єврейські видання, які зберігаються в бібліотеці, в нашій бібліотеці. Якщо ми говоримо про рукописні і друковані видання разом, то це близько 144 тисяч одиниць зберігання, де понад 8 тисяч – це рукописи.
30 тисяч періодики єврейськими мовами, до 30 тисяч періодики єврейськими мовами та більше 76 тисяч книг, саме єврейських книг, тобто єврейськими мовами, не враховуючи української, російської, західноєвропейських мов тощо. І як ми розуміємо, що це зібрання є надзвичайно важливим для дослідників, що спеціалізуються в галузі історії, релігії, культури євреїв, загалом східноєвропейського єврейства, зокрема. Основу колекції єврейських друків складають фонди відділів «Орієнталія» і єврейського відділу, створеного у Всенародній бібліотеці України в 20-30-х роках минулого століття завдяки дарам таких людей, як Ізраельсон, Каган, Бакс, Лур'є, Кам'янський, Барц та інші. Значна кількість єврейської літератури, зокрема і релігійних книжок, була передана в бібліотеці в 1930-ті роки, передвоєнні і повоєнні роки у зв'язку з ліквідацією та реорганізацією деяких єврейських установ та організацій. Окремий масив складають видання івритом. І коли ми говоримо про релігійні єврейські релігійні книжкові видання, говоримо насамперед про видання мовою іврит. І йдеться про широке географічне представлення. Книжки друкувалися в різних типографіях, і різні ці типографії, книжки різних цих типографій представлені, власне, у фондах Національної бібліотеки імені Вернадського, тобто географія є надзвичайно широкою, коли ми говоримо про європейський континент від Амстердама, Венеції, Парижа до Жовкви, Бердичева, Житомира і так далі. Представлені серед представлених видань, далі я покажу певні ілюстрації, буквально кейсово, в той час, які у нас ще лишаються. Але якщо ми говоримо про час друкування цих книжок, які представлені, йдеться в певних випадках про кінець 16 століття, про 17 століття, але більшість належить до 18 і особливо до 19 століття. Є книжки початку 20-го і загалом 20-го століття. Серед того, яка єврейська релігійна література представлена серед тих книжок, що зберігаються в Інституті рукопису Національної бібліотеки імені Вернадського, ми маємо, звичайно ж, біблійну літературу, це різні видання Тори, Танаху, це видання такого важливого юдейського корпусу, як Талмуд, тобто різні видання Вавилонського Талмуду, це біблійні коментарі, це мішне Тора, що інколи атрибутуються не зовсім правильно, і в деяких, навіть з власного досвіду, в деяких бібліотечних установах України мішне Тора, а це, як ми знаємо, один з найвідоміших великих фундаментальних праць в галузі Галахи та єврейського релігійного законодавства, що належить перу Маймоніда, середньовічний твір. Часто його записують в українських бібліотеках як не мішне Тора, а мішна, і відповідно стається плутанина, що це мішна, хоча ми розуміємо, що мішна – це зовсім інші релігійні тексти, які належать до талмудичної літератури, які передавали появі, власне, Талмуду. І не тільки мішне Тора, тобто як загально визнані, загально більш широко відомі твори єврейської релігійної літератури,
як от Мішне Тора, наприклад, але зберігаються і книги, які є менше або значно менше відомі, є радше регіональними, які належали тим чи іншим юдейським напрямкам ранньомодерного часу, і хасидським, і модерного часу, якщо ми говоримо про 19 вже століття, йдеться про хасидські і нехасидські напрямки. Це численні коментарі, це коментарі, знову-таки, на класичні твори, на біблійні твори, на талмудичні твори, і це просто, і це різні трактати на різноманітну, значить, тематику, галахічну тематику, дотично до обговорень тих чи інших питань єврейського релігійного законодавства. Хасидські трактати і також містичні твори, які належать до кабалістичної літератури або є похідними, тобто які є інспіровані, натхненні кабалістичною літературою. І це, до слова, досить важлива колекція, тобто зібрання книжок, що піднімають ті чи інші містичні теми. Це важливо для дослідників єврейської містики, кабали ранньомодерного часу, особливо от в Східній Європі. Це одне з найважливіших, без перебільшення, буде зібрань для дослідників саме такої тематики, да, якщо йдеться про містичну літературу Східної Європи, скажімо, 18-го. Початку 19 століття, тобто такі трактати є надзвичайно цікавими і корисними для відповідних дослідників. І буквально в межах кількох хвилин, які лишаються, я хотів би проілюструвати, показати приклади деяких єврейських релігійних друкованих видань, які зберігаються в бібліотеці Вернадського. Чи з'явився файл? Ще. Не видно? Угу. Мені зазначає, що your screen sharing, але ніхто не бачить? Видно папку, де відкривався файл, але самого файлу не видно. Віталій, треба обрати файл, треба обрати, що саме показується. Ага. А ось так. О, так, з'явилося. З'явилося, так? Так. Угу. Власне, буквально кілька ілюстрацій в межах 2-3 хвилин, про що я розповідав до того. Тобто, яка література представлена. Ось, наприклад, ми бачимо приклад біблійних видання, значить, священних писань, видання Тори, Танаху, а саме частиною біблійного корпусу. Коли я наводжу, коли я керую курсором, це видно, так? Так, ми власне бачимо, що йдеться про пророків, та Невіїм, Ахронім, тобто пізніх пророків, і Єшаяго, і Єрміяго, тобто книги Ісаї та Єремії, видані, це видання 19-го століття, 1867 рік, Берлін. Тут ми бачимо з вами приклад талмудичного видання Талмуду, Талмуд Бавлі, Вавилонський Талмуд, Масехет Звахім, тобто трактат Звахім.
виданий, значить, на українських землях у Славуті у 1821 році. А, скажімо, це приклад теж Вавилонського Талмуду, теж 19 століття. Причому цікаве видання, це не кожне видання Талмуду, як ми розуміємо, таким чином. Тобто є видання Вавилонського Талмуду, є видання Єрусалимського Талмуду, але насамперед, звичайно, трапляється Вавилонський Талмуд. Ось. Але чим цікаве це видання, що це Талмуд Бавлі, і Масхтот Ктанот Єрушалміот, тобто це з сюди додано невеличкі ще трактати, значить, Єрусалимського. А, значить, видано в Бердичеві, це теж 19 століття. А от, скажімо, йдеться про коментарі, тобто навіть уже назва свідчить, теж 19 століття, Амстердам, Шнейльхотабріт, Сефер Шнейльхотабріт, тобто на біблійну тематику, тобто коментарі. Шейлот і Чувот, я цей жанр до цього не зазначив, але от одразу ось до цієї ілюстрації. Тобто йдеться про респонси, та? Тобто запитання і відповіді, видана в кописі в 1834 році. Жанр, який стає надзвичайно такий популярний і поширений ще в середньовічні часи, але продовжується і пізніше, і в ранньомодерний час, і до модерного часу, тобто запитання якісь галахічні стосовно єврейської релігійного законодавства, якщо виникають, і відповідно надсилаються авторитетним рабинам, і ті надають свої відповідно авторитетні відповіді. Значить, і ми маємо от збірку ось таких от галахічних респонсів, галахічних відповідей. Ну, буквально ще кілька ілюстрацій, тобто теж брешіт, коментарі. Ось, власне, Мішне Тора і значить, є Мішне Тора, тобто твір Рамбама, Маймоніда, який представлено в Національній бібліотеці України імені Вернадського, виданий в різних місцях і в різний час. Тобто, скажімо, ось це перший приклад, а ось це другий приклад. І це є різні видання, і видання різного часу. Оце, скажімо, є вінницьке видання, дуже цікаве. Сефер Мішпатей Шмуель, ще один такий цікавий твір на трактат. Або, наприклад, Сефер Піркей Моше. Тобто це ми бачимо приклади релігійних, окремих релігійних трактатів, різних діячів юдаїзму. Ось, наприклад, Сефер Гатошбец, такий теж трактат авторства Шимона Барцемаха, виданий в Амстердамі 1741 року. Звичайно, що представлена окремо ще літургічна література, це теж я не зазначив, окремий важливий така напрямок, жанр – це літургічна література, і для дослідників юдаїзму це важливо. От приклад Махзору, тобто святкового молитовника, виданий в Острозі.
Тобто таким чином на прикладі ось цих ілюстрацій зрозуміло, що їх може бути і має бути значно-значно більше. Можна вже бачити тільки на цьому прикладі різноманіття єврейських релігійних друкованих видань, які зберігаються в Національній бібліотеці України імені Вернадського. Сюди належить біблійна література, талмудична література, коментарі, авторитетні галахічні видання, респонси, різноманітні трактати, і молитовники, тобто літургічна література, і так далі, і так далі. Таких видань зберігаються тисячі, сотні тисячі, і частина з них є описана, а частина, будемо відвертими, тобто цей процес триває і ще чекає на своє завершення. Тобто він не є завершений повністю. Це перечуваючи, що, можливо, таке питання в когось вже виникне. В контексті цієї доповіді я можу одразу озвучити, що це процес, який триває опису цих книжок, і що дуже важливо, і в нинішніх умовах теж долучусь до інших колег, що в нинішній час надзвичайно важливо зберегти цю всю спадщину та зберегти і дослідити. Дякую за увагу. І я, мабуть, передам слово на заключну частину Тетяні. Доброго вечора. Ще раз дякую Віталію за добру доповідь. Я думаю, що мали би бути якісь питання, перш ніж ми, можливо, підійдемо до якихось майбутніх перспектив і ще чогось, які в нас можуть бути питання до доповіді, які лунали. Прошу, колеги. А тільки Сергію, якщо ви хочете говорити, вимкніть, будь ласка, звук. Так, я вже вимкнув, дякую. У мене запитання до пані Тетяни, з приводу оформлення книг. Більшість книг, які ви показували, вони не з набірними обкладинками, а з художніми. І в описах бібліографічних, якими ви супроводжували слайди, не вказані художники. Чи траплялися вам випадки, коли ці книжки оформлювали художники не євреї? Чи у випадку, коли йшлося саме, наприклад, про книжку на українську тематику, видану їдишем. От тут можна побачити, що образи Лесі Українки та Шевченка, вони не стандартні іконографічні образи їх, які були в україномовних публікаціях та російськомовних публікаціях того ж часу. Так, тобто, вочевидь, людина, яка малювала конкретний портрет, швидше за все, не була знайома зі стандартними, звичними образами того Шевченка та Лесі Українки, бо вони візуально відрізняються. От, але загалом, чи траплялися випадки ось такої співпраці, коли єдишомовну книжку того періоду, 20-30-х років, чи єдишомовну періодику того часу оформлював художник не єврейського походження, бо зворотні випадки дуже часто були, коли художники, які оформлювали єдишомовні видання, відповідно, художники євреї оформлювали україномовні видання, таких випадків досить багато. От, але чи траплялося зворотні випадки? Мікрофон. Дуже дякую за запитання. Я, власне, коли вперше почала працювати в бібліотеці, то і я сіла, власне, за електронне каталогування книжок, і я каталогувала переважно їдишем, і також ось такі старі книги івритом, подібні до тих, які показував Віталій. Але оскільки вони підряд номери інвентарні йдуть, і може бути їдиш, потім іврит, потім знову їдиш. Мені більше траплялося їдишу, мені з ним власне легше. Це зрозуміло. А художниками я зацікавилася, тому що мій чоловік працює в Національному художньому музеї України у відділі графіки. Йому самому було цікаво, які ж є книжкові ілюстрації. Тому коли траплялися будь-які книги з гарним оформленням чи всередині з ілюстраціями, особливо ось такого
ну, переважно це 20-30 роки, так, навіть те, що я показувала, і інших книг багато, їдишем з цього періоду, щось трошечки, звісно, у нас є прекрасно представлена і Культурліга. Ну, Культурліга – це єврейські художники, це ми розуміємо. Те, що вже 20-30 роки, ось навіть я на початку показала портрет Івана Франка і написала, що це з видання 1936 року. В цьому виданні не вказаний художник. Але за манерою мені мій чоловік сказав, що це швидше за все Костянтин Козловський. Я поставила там знак питання. Буває, що вказаний автор обкладинки чи автор гемелен малюнків чи рисунків, і часто це бувають графічні роботи. Наприклад, частину їдишомовної літератури початку 30-х міг ілюструвати Іларіон Плещинський. Ну, наскільки мені відомо, він є не єврей за походженням. І така співпраця була. На жаль, не завжди вказується десь у виданнях автор обкладинки чи малюнків, не завжди. Інколи мені на ілюстраціях графічних, які траплялися всередині, я розуміла, що це гарного рівня художні роботи, були монограми. І вже тоді мені доводилося шукати, по-перше, ну, розгледіти ту монограму, їдишомовні літери, потім шукати. Якщо я сама не здогадувалась, який художник, бо, звісно, я менше імен знаю, я вже просила допомоги в колеги мистецтвознавця, свого чоловіка, і він мені часто з цим допомагав. Тобто такі випадки, що навпаки, траплялися. Також в 20-30 роки багато ілюстрували єврейські художники, такі як Фраткін, Бер, ну, тобто Бербланк. Але і навпаки, як я кажу, теж було. І то навіть залежало, де видавалося, в якому видавництві, які художники там в той час жили. От. Я не знаю, чи я повністю відповіла на це запитання. Ну, власне, чому я запитав, був, наприклад, такий художник, оформлювач книжок Георгій Фішер. Да? Він в основному оформлював російськомовні книжки в Москві, але оформив низку україномовних книжок в Україні, в харківських видань 30-х років. І вони, що цікаво, на них ніде його прізвище не зазначено, вони ідентифікуються тільки за монограмами. А яка в нього монограма? У нього латинська літера F вписана в літеру G в латинську. А в їдишом, а в україномовних? Ні, україномовних, так. Ти теж латиницею писав? Ну, оскільки він латиницею писав в російсько- і україномовних книжках, то швидше за все використовував би ту саму монограму. Але, можливо, знову ж таки, можливо, якісь суто українські художники, не єврейського походження, могли оформлювати. Навіть не знаючи, наприклад, не знаючи літер, не знаючи шрифту, оформлювати, ну, робити суто ілюстрації. Оформлювали, звісно. Так. То без питань, тому що тоді, ну, так, ну, не працювали. Так, Козловська, Тищинська, яке згадали, так, я зрозумів. Дякую. Так, дякую вам теж. Колеги, ще питання. Віталій казав, що будуть питання до Сергія, але, можливо, ще в когось будуть питання. Ні? Віталій? Віталію, мікрофон. Я хотів попросити Сергія більше розповісти, ну, так, коротко, але трошки більше, про досвід наших польських колег із оцифруванням. Тобто цей досвід, в будь-якому разі ми спочатку вже самого розуміємо, що він є більш вдалий, він є тривалішим в часі, так? Я зараз його покажу. Так, але яка існує, можливо, проблематика і там? Зараз хвильку, я просто відкрию основний ресурс, Я поясню, щоб розуміти, чи ось
Ви зазначали про різні проблеми, які виникають з такими спробами в Україні, то щоб у нас складалося враження, що з такими ж проблемами зіштовхуються і колеги в інших країнах, чи зіштовхувалися, можливо, зробили висновки, чи це саме ось біч українських спроб оцифрування? Ні, ці проблеми, вони є спільними для всіх. Практично всі випадки оцифрування, які я бачив онлайнові, я обшукав всі ресурси, на яких викладено оцифровану єврейську періодику. Я не всі згадав, але переглянув усі, де є представлені хоч якісь колекції. Можливо, десь оцифроване одне окреме видання, такі я, звісно, міг пропускати. От, але всі випадки, коли викладено колекцію хоча б з кількох назв періодики, я переглянув і проаналізував специфіку їхнього наповнення. От, основний ресурс польський, на якому викладається періодика, це Центральна бібліотека юдаїстична. Це проєкт Єврейського історичного інституту у Варшаві. Зараз я кину на всіх посилання на цей ресурс. Ось. Посилання на цей ресурс, і воно досить там, в принципі, характерні для нього ті ж самі проблеми: неповнота джерел, перемішані джерел, неповнота конкретної назви, потім перемішування на одному ресурсі періодичних і неперіодичних видань. Центральна бібліотека юдаїстична, вона включає в себе як опубліковані матеріали, так і архівні матеріали, а опубліковані видання – це як періодика, так і неперіодичні видання, так і так звані ефемера. От, і якщо зайти на розділ періодики, дуже подібно зроблений, як там є, в принципі, той самий принцип пошуку за мовами, як основний, який зроблений і на Лібрарія, але Лібрарія не є спеціалізованим ресурсом із матеріалів юдаїк. Лібрарія збирає всю періодику, яка видавалася на території України, от де єврейські видання можна ідентифікувати тільки або за мовою, от, або відкривши видання польською мовою, передивляючись, побачити, що ось це видання за тематикою є явно єврейським, наприклад, газета «Хвіля». От. Тут ми бачимо, що це спеціалізований ресурс, на якому суто єврейська періодика, не лише періодика, але от якщо заходимо на розділ періодики, і бачимо, що вона сортована за трьома мовами – польською, івритом та їдишем. От, але далі ми бачимо ті ж такі проблеми, те, що певну неповноту комплектів, деякі назви повні, деякі назви представлені повними комплектами, деякі неповними комплектами. От, і те, що деякі із лакун можна заповнити цими ж самими виданнями, оцифрованими на інших ресурсах, про це ніколи не згадують. Я так розумію, що дуже рівниво ставляться до результатів своєї праці ті, хто створюють подібні бази, і навіть коли вони, коли вони незалежно одне від одного цифрують з різних колекцій одну і ту саму назву, коли вони навіть є взаємодоповнювальними, ніколи в жодній базі у світі, на якій викладаються колекції єврейської періодики, не згадується, що відсутні тут числа можна знайти на такому-то ресурсі. От, якби більше кооперували між собою подібні ресурси, було б набагато це зручніше для користувача, для науковців. От, власне, ось так. Але загалом так, проблеми ті ж самі. Просто трошки зручніша навігація, ніж на тій самій лібрарії. От,
якісніші скани, зручніші для користування, бо на лібрарії вони чорнобілі низької роздільності, плюс перемішані, але перемішані газети і журнали в одному списку – це взагалі спільний бич усіх подібних проєктів. Журнали і газети не розділяють. І завжди журнали і газети йдуть спільним списком просто періодичних видань. От. Це дуже, дуже заважає і... Наприклад, якщо для журналу можливо зробити показчик, для газети зробити іменний показчик, там розпис змісту набагато складніше. От. Відсутність показчиків, які можна було б зробити, які, наприклад, для україномовних видань робила критика в тій серії дисків, про яку я згадував на початку доповіді, от, це абсолютно спільно для всіх. Ніхто далі в таких спробах оцифрування видань не робив подібних розписів змісту за іменними показчиками і особливо навіть з добірками рецензій на окремій номериці в журналі. От. Ну, тобто я не знаю, наскільки використовували досвід польських колег в українському проєкті на Library.ua, от найбільшому на даний момент українському проєкті з оцифрування неєврейської і єврейської періодики разом. От. Але те, що проблеми спільні, це факт. Дуже дякую. Ну, якщо можна, я знаю трошечки роботу лайбрері і зсередини. Наскільки мені відомо, це, по-перше, ніяк не підтриманий державою ресурс. Так, ніяк. Це приватний ресурс, приватна ініціатива, звісно. І вони цифрують не лише газети насправді, а там можуть бути і інші матеріали на прохання чи на якісь грантові спільні програми з архівами, з інститутами. Наприклад, інститут археології свої матеріали в них не так давно оцифровував. Я знаю, що вони роблять дуже високоякісні копії, кольорові. Те, що вони не є на сайті, я думаю, що це проблема, ну, спільна і лайбрерія, і фонду тримачів, ну, тобто ті, кому належать ці матеріали, вони можуть не хотіти, щоб воно було в доступі у високій якості. Навіть те, що зараз в час війни з'явилися ті речі, які ними оцифровані, для мене є сюрпризом, тому що знаючи, як занадто бережливо інколи з радянським спадком ставляться державні фондоутримувачі до матеріалів, які вони зберігають, то навіть те, що там є, це вже велике досягнення. Я також знаю, що вони намагалися робити анотації до їдишомовних видань. Ну, це теж процес. Я їм радила людей, з ким вони можуть працювати в цій сфері. І я знаю також, що їм теж вони роблять це якісно, швидко, гарно. Але їм потрібно хоч щось отримувати потім з цього, і тому те, що воно мало бути за передплатою чи ще якось, все це в процесі. Ну, я трошечки знаю це зсередини. Я не знаю, чи є на якихось ресурсах, які були згадувані тобою, контекстуальний пошук для видань їдишем. Для івритомовних я знаю, що Національна бібліотека Ізраїлю працює над тим, щоб, зокрема, і на цьому ж ресурсі Jewish Historical Press робити пошук, там, щоб воно шукалось в тих оцифрованих газетах, періодиці, геть по пошукових словах. В них для цього не тільки воно робиться автоматично, але потім сидять люди, які вичитують помилки в цьому оцифрованому варіанті, щоб воно таки шукалося. Але їдишем займаються значно менше ініціатив, і в Ізраїлі до цього досі таке двояке ставлення, тобто їм в першу чергу з одного боку все зібрати, але займатися розвитком івриту. Ну, добре, що вже там їдиш не забороняють, але вже й немає сильно що.
Дякую, Тетяно. Я маленьке ще маленьку ремарку скажу. Я теж знаю трошки середньо, як архівні інформаційні системи працюють. Ми з ними реалізовували грантовий проект у Державному науковому інституті енциклопедичного видавництва. Один із фондів нашого організаційного архіву оцифрували у них. Дійсно, своїми безконтактними сканерами вони оцифровують дуже якісно. От, але незалежно від режиму доступу до конкретних видань, які вони за угодами з власниками колекції викладають на проєкті Лібрарія, вони викладають у значно нижчій якості. Я підозрюю, що це їхня внутрішня політика, тому що вони оцифрували значно більше, ніж вони виклали. Вони оцифрували безліч архівних матеріалів, які вони просто згадують у себе на сайті, власне, підприємства свого архівні інформаційні системи, а не на сайті цього проєкту. Проєкт все ж таки присвячений саме періодиці. От і в ньому ми бачимо, що незалежно від того, кому саме належала колекція, і хто саме і яка політика доступу до конкретного видання. Наприклад, з бібліотеки Вернадського колекція видання з окупованої території України під час Другої світової війни, вона в цілому майже завжди була у вільному доступі. Там лише на короткий час обмежували доступ до неї. Частина видань, в принципі, є у вільному доступі, частина видань обмежується, це залежить від угоди з конкретним власником конкретної колекції. От, але якість сканів завжди однакова. І ось це проблема. Вони є розпізнаними, з проблемами розпізнаними, але розпізнають вони практично все. От, але пошук не працює. Тобто це розпізнавання, воно діє тільки для того, щоб можна було скопіювати якийсь фрагмент для цитування чи для перекладу. От, але пошук не працює. Можливо, якось він технічно це вирішить. От, але ця ж проблема є і з усіма іншими питаннями теж, з усіма іншими проектами з оцифрування. З Jewish Historical Press там ця проблема, відсутність повнотекстового пошуку на цей момент є з усіма мовами, які там представлені, і з ладіно, і з польською, і з російською, от, і з англійською, і з французькою. Тобто, можливо, вони це теж вирішують, але наразі користуватися можна тільки нормально картинками. От, тобто шукати за номерами, як з паперовими виданнями. Дякую, Сергію. Хотілося б, шановні колеги, ще порозмовляти і поспілкуватися, але з поваги до свята Йом-Кіпур будемо все ж таки потрошку завершувати. Я би запропонував, можливо, особливо пані Таїсі, пані Тамарі, пані Надії, ще буквально кілька слів, кілька реплік на останок. А перед тим, якщо у вас виникли питання один до одного щодо доповіді або щодо подальшої контактів, співпраці, ви можете написати мені, якщо потрібний імейл колеги, щоб вас звести, і більше зможете поспілкуватися вже після нашого заходу. Також надсилайте мені або пані Тетяні свої побажання, тобто будемо все ж таки сподіватися, що ці семінари в межах щорічної конференції в бібліотеці Вернадського, вони стають і ставатимуть такі регулярними, що осені для нашої фахової спільноти, тих, хто займається збереженням і вивченням єврейської бібліотечної, музейної, архівної спадщини України. І якщо у вас виникатимуть думки, побажання щодо тематики наступного такого семінару на наступну осінь, будь ласка, пишіть на нашу скриньку відділу фонду юдаїки або на персональну скриньку, чи мою, чи пані Тетяни, і будемо це обговорювати. Від себе дуже дякую вам за участь і від нашого відділу, і від себе особисто. Тобто дуже прекрасно, що з'являється оця традиція регулярних таких заходів, як, скажімо, Українська асоціація юдаїки з 2017 року проводить щорічні фахові конференції з юдаїки, а також відділ фонду юдаїки бібліотеки Вернадського започатковує такі теж, по суті, щорічну традицію.
таких семінарів фахових. Так що дякую ще раз, шановні колеги. Гарного запису вам в книгу життя. Гмар Хатіма Това. Дякую. Навзаєм, всім дякую так само. І в мене є єдине, що побажання, ну, можливо, потім я якось ще його напишу, але мені здається, що наші зустрічі, зокрема, які організовуються бібліотекою Вернадської, цей семінар, потрібно надати йому якогось більш конструктивного характеру. Я що маю на увазі? Ми знаємо прекрасно, що дуже багато колекцій єврейської книги зберігається в різних архівах, музеях і так далі. І, можливо, на наступний раз цілеспрямовано потрошки запрошувати конкретно якихось співробітників конкретного якогось закладу, ну, пояснюючи, чому це важливо, щоб вони виступили з тою чи іншою доповіддю, з характеристикою своєї колекції. І я думаю, що так протягом років можна назбирати дуже цікавий матеріал з уст самих співробітників цих закладів. Нехай це буде просто загальна характеристика цих колекцій, але ми тоді будемо краще розуміти і усвідомлювати, що зберігається в наших фондах. Це не означає, що абсолютно всі учасники семінару майбутніх мають бути спрямовані на це, а просто можливо бодай вибрати кожного року якихось пару інституцій і виходити до них з такими пропозиціями, щоб ми дуже, бо я знаю точно, що деякі музеї точно знають, деякі архіви просто поняття не мають, що існує така конференція, в рамках такої конференції відбуваються ось такі от наші зустрічі. Я думаю, що вони би долучилися. І тоді би чи Українська асоціація юдаїк, пригадуєте наші розмови пару років тому, ще перед пандемією, ми говорили про необхідність розуміння того, де що збирається, і зробити такий своєрідний звіт. Але, як на мене, мені видається, що, можливо, це було би отим от маленькими кроками, які би дали можливість нам рухатися в цьому напрямку. Так що всім дякую. Я дуже рада була побачити помічницю Наді. І це просто надзвичайно мило і чудово. Чужі діти дуже швидко ростуть. Дай Боже всім здоров'я, ну і, звичайно, всіх зі святом. Щасливо, всіх дуже рада бачити. Я перепрошую, мушу йти, бо ми ще в центрі Пліцака і хочеться вже добратися додому, тим більше перед святковий час. Дякую. Щасливо. Щасливо. Дякуємо вам, пані Тесі. Пані Тамара, можливо, ви би сказали ще хоч кілька слів. Ми дуже раді, що ви до нас долучилися. От, і що ви знайшли інформацію про наш семінар і долучилися. Бо, ну, воно то є на сайті, і ми зазвичай знаємо, кому ми маємо ще повідомити, щоб до нас подавалися, але в зв'язку з війною чи зайнятістю не всі можуть там подати, навіть якщо хочуть якісь матеріали. Ми раді, що ви з нами сьогодні. Так, я теж надзвичайно рада і поспілкуватися, і побачити всіх учасників конференції, і подати новий матеріал для дослідження, для роздумів. І з кожним днем все більше розумію, що дійсно дуже важливо не замикатися в межах власної інституції або теми, яку досліджуєш, хоча дуже важливо проробити її максимально, а шукати і знаходити зв'язки з іншими колекціями, з іншими тенденціями і темами. Я сподіваюся, що це буде продовжуватися. І я надзвичайно рада, що бібліотека імені Вернадського продовжує працювати і працює так активно і створює такі можливості. І сподіваюся, що надалі, коли відновиться мир, ми знову всі побачимося не тільки онлайн, а й офлайн, і повернемося до звичних наш справ. Я всіх вітаю з святом, що наступає. І я сподіваюся, що наступні семінари і зустрічі, вони будуть так само результативними, великими, цікавими і дадуть багато можливостей для того, щоб хоча б віртуально в дослідженнях зберігати спадщину України, яка є батьківщиною, і
спільним домом для різних національних спільнот, національностей і націй тощо. Дякую вам, надзвичайно. Пані Надя. Я лише можу приєднатися до всіх колег про те, що приємно було всіх побачити. І дякую за можливість презентувати своє дослідження. Ну і маю надію, що наступного нашої зустрічі я матиму ще нові якісь знахідки, які залюбки зможу презентувати і обговорити з колегами. Ну і звісно, вже дуже хочеться миру, перемоги найпершим, щоб ми могли зустрітися і особисто, не лише в онлайні. Сергій, у вас ще є якісь доповнення? Ну, я просто хочу сказати, що був радий всіх бачити, бо декого я не бачив уже роками. От, і дуже дякую організаторам цього семінару за нагоду зустрітися у такому камерному теплому колі. От, і дякую всім за цікаві доповіді і цікаві запитання. Я ще півсекунди найбільше хочу подякувати ідейному натхненнику нашого семінару, ініціатору і, ну, фактично головному організатору і модератору, і редактору доповідей пану Віталію Чорноіваненку. І зичу йому сил, натхнення, ну, щоб ми могли далі разом багато чого зробити. І гмар хсіме тойве, як кажуть їдишем, усім доброго запису у книзі життя. Печатки запису, так. Гмар хсіме тойве. Завершуємо тоді наш захід. Колеги, ще раз подяка і до наступних зустрічей. На все добре. До наступних зустрічей. До наступних зустрічей. Побачення.